Приємно бути тут, побачити вас особисто і подякувати, нагородити особисто вас. Ви в одному із найгарячіших, а може найгарячішого напрямку боїв за нашу державу сьогодні. І дякую за те, що боретесь за Україну, за Донбас, за наш Донбас, за український Донбас. Вдячний тим вашим побратимам, яких, на жаль, з нами вже немає, але вони назавжди в пам'яті. І бажаю вам здоров'я, міцності, перемоги і всього тільки на кращого. Ще раз вдячний за те, що бережете Україну і відстоюєте наших людей і нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Ну, народу України. Дякую. Дякую за слід. Служу українську народу. Дякую. Дякую за слід. Дякую за слід. Служу народу України. Дякую. Мені 41-ї механізованої бригади влучити нашу відзнаку. Що ми, і ми вам дуже дякуємо, дякую, що у нас є, і ви нам допомагаєте. Разом до перемоги. 100%. Дякую.